Інженер-винахідник Василь Цапюк демонструє одну з останніх розробок – корпуси для кумулятивних снарядів. Їх відсилають військовим, а ті начиняють вироби вибухівкою. Далі дронами скидають на окупантів. Крім українців, корпуси друкують навіть волонтери з Польщі та Фінляндії. Оця пластикова цяцька здатна пробити броню. Це корпус порожній, це все 3D-друк. Для масштабного виробництва треба робити зовсім інші технологічні процеси, і туди потрібно мільйони доларів. А це оновлена система скидання боєприпасів із квадрокоптера. Її конструктори вдосконалили після того, як отримали відео з передової. І він не попав. І після того, як він не попав, нашим штатним одинарним ми спеціально під нього зробили подвійний. Раз. Місяць тому конструктори запустили виробництво і власну антидронову рушницю. Назвали її «Мавка». Вона є захищена від води, від дощу. Корпус тут дуже міцний. Це все є пластик. Вона працює. І вона працює на фронті зараз і допомагає нашим хлопцям. Хтось полює на качок, хтось на зайців, а нам сьогодні вдалося полювати. От таку за допомогою до цієї пушки. Так що велика подяка. В одному з приміщень інженери збирають перший український дрон, надрукований на 3D-принтері. Невдовзі планують, він матиме лише українські комплектуючі. Дуже мало таких практик взагалі в світі є, хто там друкує дрони, якщо вони друкують, то друкують маленькі. Оце, ну, якби 7-дюймовий дрон, ну, це будемо тестити, будемо бачити, але поки це круто. Система, коли запчастини друкують у різних точках України, дозволяє максимально засекретити виробництво. Ми не віддаємо повністю весь процес в одні руки, для того, щоб і убезпечити і себе, і людину відповідно. А вже потім десь в відділі комплектації це все збирається, комплектується, відправляється на фронт. Після початку повномасштабної війни Василь реалізував 9 проєктів, які вже допомагають українським військовим. Створили власні перископи, турнікети, жилети, обігрівачі та інші життєво необхідні речі. Тому що його штатного на озброєнні немає досі ще. І воно все робиться тільки такими волонтерськими мікровиробництвами, як наше. Через винахідливість і вдалі розробки військові почали називати волонтера Василь Оборонпром. 26 лютого я закінчився як рекламіст і почався як Василь Оборонпром. Десь отак. Грошима інженерам допомагають підприємці, а винахідники розуміють, працювати треба швидко, адже росіяни теж опанували сучасні технології. Вони йдуть за нами крок в крок. Вони наслідують наші технології, вони їх копіюють, вони хочуть перебити. І ця гра постійно, гра на випередження України, є шалений потенціал з її мізком. Для того, щоб виграти цю війну. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.